12 година в Україні. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. На початку кожної години новини. У Херсоні пролунав потужний вибух. Це сталося під час тривоги, сигнал якої почули сьогодні у низці областей та Києві. Тоді у повітряних силах повідомили про загрозу застосування балістичного озброєння. Деталі атаки наразі невідомі. Балістикою ударили окупанти вранці по Одесі. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, унаслідок атаки уражено об'єкт інфраструктури. Інформацію щодо потерпілих уточнюють. Окрім того, росіяни вдарили по Одещині двома керованими ракетами. Їх знищили сили ППО. І на південному напрямку наші захисники збили 3 розвідувальні ворожі безпілотники, 2 «Орлан-10» та 1 «Суперкам». Також противник атакував Україну 2 зенітними керованими ракетами С-300 та С-400 із Білгородської області та 3 іскандерами М, зазначили у повітряних силах. У Дніпрі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки по багатоповерхівці, яку ворог здійснив напередодні вранці. Учора пізно ввечері рятувальники деблокували тіло 3-го загиблого. Пошуково-рятувальну операцію було завершено. Що зараз відбувається на місці трагедії, розкажемо. Я колега з Дніпра Олена Менделюк. Вона працює на місці влучання і зараз із нами наживо. Привіт, Олено. Як триває ліквідація наслідків атаки? Привіт, Лілія. Перш за все, хочу сказати про те, що за кілька хвилин до ефіру було оголошено у Дніпропетровській області повітряну тривогу. Вже пролунали вибухи, поки без потробиць. Моніторингові пабліки повідомляють про цілі в напрямку Дніпра. Тож населення прошу перейти у безпечні місця. Ми одразу перейдемо в укриття після включення. Ну а на місці влучання по багатоповерхівці продовжується ліквідація. На зараз працює важка техніка, зокрема самоскидами та тракторами прибирають розбиту цеглу з пішохідної частини вулиці. Наслідки документують поліцейські. Лише завчора до правоохоронців надійшло 264 повідомлення від потерпілих, майно яких пошкоджено або зруйновано внаслідок російського удару. Зокрема, це пошкодження квартир, будівель, приватних осель, транспортних засобів, магазинів, офісів, навчальних закладів, адміністративних будівель, торговельних павільйонів. Профільні комісії продовжують обхід житлового сектора, аби зафіксувати руйнування та скласти акти. На зараз відомо про 10 вщент зруйнованих квартир, однак вся кількість не остаточна. Робота комісії продовжується. На ранок до районної адміністрації звернулися 40 дніпрян із заявами про пошкоджене майно. І також, за інформацією від міськради, у закладах освіти сумарно вибито понад 100 вікон, понівечено дах однієї з будівель. Ну, тут на місці продовжують працювати штаб поліції, вони продовжують приймати заяви від дніпрян. І там, де дозволяє безпекова ситуація, вони дозволяють підприємцям прийти до своїх помешкань і оглянути приміщення, що вціліло, що ні. Тут на місці ми зустріли власника однієї з кав'ярень, тож прошу послухати пряму мову, що в нього вціліло. Там наче все більш-менш ціле, але все, ну, звичайно, брудне, трошки водички, але я сподіваюся, що апаратура вся ціла. Скажіть, будь ласка, чи плануєте від нього робити? Звичайно, звичайно. Це, ну, як дозволять, зразу будемо працювати. Нагадаю, що внаслідок ракетних ударів по Дніпру загинуло 3 людей, ще понад 20 отримали поранення. Станом на ранок 7 людей залишаються у лікарні, їхньому життю нічого не загрожує. Ну і безпекова ситуація залишається напруженою. Вранці підрозділи повітряного командування «Схід» знищили над Новомосковським районом ворожу ракету. Також приземлили ще один БПЛА. Його оборонці неба збили над Синельниківським районом. І буквально годину тому маємо приліт у Кам'янському, поки обласна військова адміністрація подробиць не повідомляє. Зараз нагадаю про те, що у Дніпропетровській області продовжується повітряна тривога. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Студія, вам слово. Дякую тобі, колего. Ти теж бережи себе. Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку із місця влучання російської ракети по багатоповерхівці в Дніпрі була наша кореспондентка Олена Мандалюк. І повітряна тривога пролунала не тільки на Дніпропетровщині. Актуальну мапу тривог ви бачите на екрані. Чергове повідомляють про загрозу застосування ворогом балістики. Є інформація про вибух у Запоріжжі. Усіх жителів регіонів, де є ракетна небезпека, просимо подбати про власну безпеку. Пройдіть в укриття.
За добу на фронті відбулося понад сотню бойових зіткнень. На Авдіївському напрямку українські захисники відбили 31 атаку. На Бахмутському стримали 23 штурми ворога. Стільки само на Новопавлівському. На Лиманському окупанти 13 разів били по позиціях сил оборони. На Оріхівському – 5. На Херсонщині завдали 7 атак. Однак намарно. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зустрівся з новопризначеним командувачем оборони Данії Майклом Вігерсом Гілдгардом. Лідери обговорили нагальні потреби Збройних сил України на різних напрямках та шляхи й можливості для подальшої підтримки з боку данського уряду. Сирський подякував данцям за системну допомогу нашому війську та підкреслив, що вона є для нас вагомою. Понад 200 мільйонів євро на ППО і снаряди для України нададуть Нідерланди. Про це міністр оборони країни Кайса Оленгрен заявила під час засідання Ради Україна-НАТО. Допомога термінова, тому зброю і техніку від Нідерландів доправлять в Україну якнайшвидше. Більшу частину суми, 150 мільйонів євро, витратять на ППО дальнього радіуса дії. Це німецька ініціатива. Також Нідерланди купують засоби ППО малої дальності на суму 60 мільйонів євро. Такі системи можна використовувати для боротьби з атаками безпілотників. Країни НАТО готові передати Україні більше ППО. Про це повідомив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Міністри оборони країн НАТО погодилися посилити військову підтримку України після зустрічі з Володимиром Зеленським. Він розповів і про ситуацію на полі бою, і про критичну потребу ЗСУ протиповітряну оборону. Держави, які не зможуть надати власні системи, допоможуть придбати їх, говорить Столтенберг. НАТО визначило, які спроможності має увесь Альянс. Є системи, які можна зробити доступними для України. Тож я очікую нові оголошення щодо засобів протиповітряної оборони незабаром. Крім Петріотів, союзники можуть надати іншу зброю, включаючи французьку систему «Самп-Ті». І багато союзників, які не мають доступних систем, пообіцяли надати кошти для їхньої закупівлі для України. Китай став основним постачальником для військового комплексу Росії. Саме в Пекіні виготовляють критично важливі деталі. Це допомагає окупантам вести війну. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Росіяни отримують різні верстати, напівпровідники та інші товари подвійного призначення. Це полегшує Кремлю відбудову оборонно-промислового комплексу, попри санкції інших держав, говорить держсекретар США. Однак Пекіну не вдасться мати хороші відносини з цивілізованим світом, якщо він і надалі підтримуватиме війну. Якщо Китай хоче з одного боку хороших відносин з Європою та іншими країнами, то з іншого боку він не може підживлювати найбільшу загрозу європейській безпеці з часів закінчення холодної війни. Це те, що я чув за столом G7. Якщо Китай на очах у всіх налагоджує все тісніше партнерство з Росією, яка веде агресивну війну в Україні всупереч міжнародному праву, то ми не можемо з цим погодитися. Цієї ночі українські дрони знову дісталися до Росії. Близько другої ночі в Смоленській області спалахнула пожежа на об'єкті паливно-енергетичного комплексу. Губернатор регіону відзвітував усе через українські безпілотники, які атакували Кардимівський район. Російська ППО нібито збила всі, але зайнялося через уламки. Тим часом у Калузькій області повідомили про пошкоджену енергетичну інфраструктуру. Теж через український дрон. А в Брянській відзвітували про збиття 5 українських дронів. Однак все одно гасили пожежу. Пошкоджена електропідстанція. План перехоплення. Поліція розшукує зловмисників, які вночі розстріляли поліцейських на Вінниччині. Від травм один із копів, 20-річний правоохоронець, загинув. Інший поранений у лікарні. Моторошний інцидент стався о 2-й ночі у Гайсинському районі. Працівники поліції зупинилися у комендантську годину. Зупинили у комендантську годину підозрілий автомобіль для перевірки. У салоні було двоє чоловіків. Документів вони не надали, натомість відкрили вогонь. Нині на території Вінницької та Одеської областей введено спецоперацію. Завдяки зусиллям оперативних служб встановлено осіб, ймовірно причетних до скоєння злочину. Це вони на камерах відеоспостереження. Розшук злочинців триває.
Завдяки зусиллям оперативних служб вдалося встановити особи зловмисників. Наразі їх шукають по всій території України. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження передбачене статтею 348 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до довічного позбавлення волі. Від колективу Національної поліції ми висловлюємо щире співчуття родині загиблого. Обмежать рекламу азартних ігор в інтернеті, лімітують час на азартні ігри на тиждень та ліміти витрат. Блокуватимуть нелегальні вебсайти, онлайн-казино та запровадять обмеження для військових. Такі норми встановлені рішенням РНБО, яке підписав Володимир Зеленський. Крім того, СБУ проведе перевірки організаторів азартних ігор, а банки блокуватимуть кредитні платежі громадян на рахунки онлайн-казино. Україна посилює енергетичну безпеку. Міністерство енергетики України повідомило про запуск амбіційного проєкту з будівництва 5-го та 6-го енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Проєкт реалізується в рамках меморандуму про взаєморозуміння щодо розбудови 9 реакторів між Україною та США. Одна з провідних електротехнічних компаній США – Westinghouse – вже виготовляє особливе паливо для цих реакторів. Створити лінію з виробництва цього палива планують в Україні. У 2020 році ми підписали угоду про розробку палива для реакторів на 5 років. Після повномасштабного вторгнення ми значно прискорили цей процес і зробили неможливе. Westinghouse разом з українськими фахівцями розробили це паливо вдвічі швидше. Це значний крок для енергетичної незалежності України. Усі проєкти подробиць та прямий ефір марафону в «Єдині новини» ви можете дивитися і на нашій ютуб-сторінці. Адресу ви зараз бачите на екрані. А наступний випуск новин о 13:00. Дотиж «Єдиний марафон» продовжить Олександр Васильченко.